Не сплатили – залишитися без тепла, світла та води. Кабмін скасував мораторій, що забороняв комунальникам відключати боржників від своїх мереж. Що з цього приводу думають дніпряни? Це несправедливо, тому що літні люди не можуть дозволити собі і на свою маленьку пенсію оплачувати і комунальні рахунки, і за їжу платити, і ще й купляти щось собі там по дому. Ну, можливо, тим, у кого є такі проблеми, немає роботи, або пенсіонерам, яких маленька пенсія. Можливо, цим людям потрібно, щоб держава все ж таки допомагала і, можливо, якось частково сплачувала за них комунальні послуги. Пані Зінаїда – пенсіонерка. Жінка каже, боргів за комунальні послуги немає. Тож без світла, води та тепла не залишиться. Але жаліється. На їхню сплату віддає майже всі кошти. Для пенсіонера це дорого. Для пенсіонера. Ну, вважайте, я півпенсії віддаю. За двохкомнатну квартиру я плачу 1500 кожен місяць. Кабмін скасував мораторій, бо українці накопичили борги за комунальні послуги. Журналісти відкритого дізналися, скільки завинили саме дніпряни. За електроенергію – 405 мільйонів гривень, за воду – 771, і за тепло – 1 мільярд 450 мільйонів. Як діятимуть фахівці? Спочатку попереджатимуть споживача про несплату. Якщо той проігнорує, можуть подати до суду та навіть відключити від мережі. Тож найкращий вихід – одразу укласти договір про погашення боргу, радять у Теплоенерго. Там отримують всю повну вичерпну інформацію щодо актуальної заборгованості, щодо укладення договору реструктуризації, щоб можна було, наприклад, якщо вже є така заборгованість, і людина розуміє, що ми можемо звернутися вже з позовом до суду і стягнути в примусовому порядку не тільки суму заборгованості, а неустойка, штрафи, пені, інфляційні витрати. Цей договір захистить від судових позовів і дасть додатковий час, щоб знайти кошти, запевняють фахівці й інших підприємств. Процедура реструктуризації – це ви звертаєтесь до ЄРЦ КП або до абонвідділу, в кожному районі вони є. Є всі номера телефонів на нашому сайті офіційному, де як можна звернутися, де як можна знайти, де як можна поспілкуватися навіть в телефоні. Якщо споживач має значний борг, але не має фінансової можливості сплатити всю суму одразу, він може оформити договір реструктуризації. Тобто, може сплачувати борг частинами протягом певного періоду. Такі випадки розглядаються в індивідуальному порядку. Для оформлення договору клієнту потрібно звернутися в один з енергоофісів «Ясно». Мораторій на відключення комунальних послуг залишається на тимчасово окупованих територіях і там, де йдуть бойові дії. А також для споживачів, у яких постраждало житло внаслідок обстрілів. Даниил Николаенко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».